Сад-Город Квіти. Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Сад-Город Теплиця. У нас в гостях сьогодні дуже-дуже цікава людина. Це у нас агроном по захисту рослин від шкідників та від хвороб. Ім'я дуже гарне – Денис Никонець. Він згодився поговорити сьогодні на дуже важливу тему. Як спеціаліст, професіонал, я з ним спілкувалася вже і знаю його. І він нам розкаже дуже важливі речі, підказку, як підготувати насіння до посіву. Зараз починається посівна, і вже от-от почнуть сіяти наші садівники, городники, дачники, сіяти насіння на розсаду, і на вікнах у нас буде колоситися розсада. І ось дуже важливі питання, які у нас з минулих років були, це питання з насіння. Розпочнемо, будь ласка, Денисе, з насіння. Яке повинно бути насіння для того, щоб його сіяти? Тому що дуже багато тих було в минулому році, у кого насіння зовсім і не проклюнулось, і не зійшло. Які повинні бути вимоги до насіння? Будь ласка, Денисе. Да, всім доброго дня. Ну, по-перше, мабуть, 70-80% врожаю, якісного врожаю, який ми можемо отримати, вирощуючи ті чи інші культури, воно все правильно залежить від якісного посівного матеріалу. Тому що, наприклад, ну, відсотків 80, тому що, наприклад, ми можемо використати, наприклад, або не використати якісь там добрива, засоби захисту рослин. Ну, в принципі, якщо це там закритий ґрунт. Але якщо ми будемо використовувати насіння, яке має там або погану схожість, або енергію проростання, або це якісь там незрозумілі сорти чи гібриди, да, тих чи інших культур, то які б ми потім уже не застосовували засоби захисту, підживлення, стимулятори, ну, з нього ми, так би мовити, цукерочку ми з нього не зробимо. І насіння, це воно входить в так звану групу трьох найважливіших компонентів, на які варто звертати увагу, на їх якість. Бо їх приблизно там 4 групи, на які люди готові витрачати якісь кошти. Це там, наприклад, насіння, засоби захисту, це там від хвороб, від шкідників, і остання там уже там 4-та група, це там усілякі стимулятори. Чому остання група? Тому що люди ще не до кінця розуміють, що таке стимулятори росту, які вони бувають, як їх використовувати. І через це, ну, це моя особиста думка, яка склалася, коли я працював в магазині, продавав засоби захисту, насіння, склалася тоді, коли люди дуже мало використовують препарати безпосередньо для обробки насіння перед посівом, там, наприклад, або замочують, або там пудрю, там чи ще щось використовують. Денисе, будь ласка, тоді давайте ми присвятимо сьогодні наше відео саме цим препаратам, тому що хто в чому замочує, хтось в медові, хтось ще щось, алоє. Горілці. Так. А будь ласка, поділіться досвідом, в чому можна от сьогодні використовувати це замочування, підготовку насіння для того, щоб його посіяти. Будь ласка. Да, чому взагалі бажано використовувати стимулятори росту? Тому що, наприклад, якщо ми використовуємо якісне насіння, це там сортові гібриди або сорти, як там якісь, да, сортові форми. Для того, щоб ця культура реалізувала свій генетичний потенціал, вона повинна від людини в даному випадку отримати певні поживні речовини. Тобто є рослини для екстенсивних технологій і для інтенсивних технологій. І от одним із таких моментів це ми починаємо за безпосередню обробку насіння перед посівом. Класично, да, там використовують горілку, використовують там різні масла з тих препаратів, які можна купити в магазинах. Це там, наприклад, ще з досвіду пам'ятаю, це там іпін, циркон, янтарна кислота, бобурштинова кислота, там емістим ще використовують, біглабін використовують, гуматкалію самий класичний використовують, тобто їх дуже багато. Але в чому проблема? Ну, знову ж таки, як я бачу, в чому проблема полягає саме цих препаратів? Тому що
насіння цих препаратів потрібно замочувати. Це треба розвести у воді певну кількість, зазвичай там препарату потрібно небагато, води потрібно небагато. Замочити там на 12-24 години, потрібно слідкувати за вологістю, щоб воно не пересохло, стояло в теплому місці. Тобто, ну, на це потрібно витрачати час і, як то кажуть, геморно цим займатись. І мені здається, люди не хочуть цим займатись, тому що, ну, це ми звикли кинути в землю, воно росте і все хорошо. І щоб отримувати врожай. Тому в тому році ми придумали, ну, не то, що придумали, а можна назвати це так, так би мовити, таку рубрику «Від малого до великого». Тобто, що це значить? Є такі в світі препарати, які називаються інокулянти. Тобто, грубо можна сказати, що це корисні мікроорганізми, які наносяться на насіння, тобто ми заражаємо насіння корисними мікроорганізмами, які виділені з ґрунту людиною. І ці інокулянти, вони, по-перше, вони мають сертифікат Organic Standard. Що це каже? Це каже про те, що ці організми не мають хімічних речовин і рекомендовані до використання в органічному землеробстві. Тобто ми в результаті, якщо ви не будете далі використовувати хімічні засоби захисту, ви будете отримувати екологічно чисту продукцію. І ось такі інокулянти, вони є для різних культур. Там є для бобових, є для кукурудзи, є для соняшнику і є окремо для технічних культур. Так називаємий препарат Бінок ТК. Їм можна обробляти насіння там ріпаків, гірчиці, гарбузів, тобто овочевих культур також. І от в тому році ми зробили таку от фасовочку маленьку. Тут у нас 1 грам. Препарат таки називається Бінок насіння. Тобто він всередині має такий порошкоподібний такий стан, він нагадує по своїй структурі талік. Тобто тут такий спеціальний всередині наповнювач. Удобна тут така упаковочка, зіп-пакет, такий наповнювач, коли ми або... Можна трошечки ближче і потримати її, отак, щоб видно. Отак, дуже добре видно. Да, оце можна купити в магазині, так? Його можна придбати в магазинах, тобто в розничних сітях. Це там, наприклад, або крупні сіті, такі як там, наприклад, Епіцентр, Нова лінія, або ж по магазинчикам, які розташовані там або в селах, або в містах, тому що він вже в продажах є. Тобто це не якась там нова розробка і не якийсь там маркетинговий ход, який не зрозуміло, що робить і що в результаті ми отримаємо. Тобто це реальний препарат, який є в промисловій фасовці, він працює, його використовують фермери. Тобто, да, повернемося до використання, він не водорозчинний, тобто його не потрібно розводити у воді, замочувати насіння. В цю упаковочку можна сюди прямо насипати насіння, або цей сам препарат висипати в упаковочку з насінням, або окремо, наприклад, на блюдце. Я в тому році, наприклад, використовував, ну, в мене чашка Петрі є, спеціальна така чашка, де пророщують гриби, бактерії. Я туди висипав насіння, трошки його там пошевелив. Препарат налипає на насінину. Кожна насінина, умовно кажучи, бере стільки препарату, скільки їй потрібно. Тобто більше, чим більше вона не візьме. Перевитрати препарата тут, ну, бути не може, тому що не може. І виходить, препарат налип, і все. Ми вже можемо приступати до посіву насіння. Не треба там чекати, щоб воно проклюнулось. Потім оце починають його там з марлічки або столітної бумаги. Ну, я знаю, як люди пророщують насіння. Видирати у ці проросточки, потім його акуратно класти в касету, наприклад, з торфом, яку використовують там, наприклад, або розсадні ящики. Тобто воно набагато спростішує обробку, ну і вже потім посів. Тобто таким чином насіння вже готове. Що в результаті цієї обробки ми отримаємо? Тому що ну, цікаво знати, що цей інокулянт дає для насіння, для нашої рослини, ну і взагалі для врожаю, наприклад, вже в майбутньому. Як я вже сказав, це комплекс корисних мікроорганізмів, виділених з ґрунту. Сюди входять гриби корисні і бактерії.
Це входить сюди Bacillus subtilis, це сінна паличка, тобто це або фітодоктор, да, від компанії, наприклад, там інзим, або фітоцид від БТУ центр, ну, тобто препаратів дуже багато, сінна паличка вона називається, всі знають. Тобто ця бактерія, вона у нас вже йде як захист від ґрунтових патогенів. В першу чергу це від чорної ніжки. Ну, найкласичніша хвороба при вирощуванні розсади. Далі входить бактерія Bacillus migratorium. Це бактерія, яка допомагає розчинити важкодоступні форми фосфору в ґрунті і зробити їх доступними для рослин, щоб вона могла їх засвоювати. Тим паче, що фосфор, окрім того, що він важкий, він ще малорухомий в ґрунті. Тобто він не рухається у ґрунті, рослина його не може засвоїти для своїх цілей. Також сюди ще входять і гриби роду Триходерма, які також проводять захист від ґрунтових патогенів. Чому саме від ґрунтових в першу чергу? Тому що Триходерма, її можна назвати ґрунтовим фунгіцидом. Тобто вона дуже ефективно працює проти так званих корневих гнилей, там їх дуже багато буває, фузаріозні, пітіозні, вертицильозні різні в'янення. І ще чим цікава Триходерма, вона в результаті корисного симбіозу, вона входить в такий корисний зв'язок з кореневою системою і утворює щось схоже з мікоризою. Тобто утворює такий мікоефект, в результаті якого коріння вже майбутньої нашої рослини, в них збільшується площа поглинання, тобто вона краще може всмоктувати воду, також сприяє кращому засвоєнню фосфору, інших поживних елементів, також йде як стимулятор. Тобто, використовуючи бінок насіння, ми не тільки покращуємо схожість проростання насіння, так, ми ще й робимо і тобто стимуляція захист від хвороб, стимуляція росту і розвитку, і покращуємо засвоєння елементів живлення. Таких, ну, якраз таких важливих елементів, як фосфор. І Bacillus migratorium, також бактерія, яка сюди також ще входить, вона ще й покращує засвоєння калію. Окрім цього всього, ці бактерії і гриби, вони ще виділяють купу, це така звана є група, називається метаболіти, тобто продукти життєдіяльності корисних мікроорганізмів, біологічно активні речовини. Туди входять і амінокислоти, і фітогормони, це там ауксіно, гіберліно, цитокініно рядів. Туди входять ферменти, які і розщепляють важкодоступні форми фосфору. Вітаміни і так далі, які вже сприяють кращому зростанню. Тобто таким чином ми за одну операцію вбиваємо трьох зайців. Стимуляція, покращення засвоєння елементів живлення і захист від хвороб. Захист від хвороб. Тобто, ну, на мій погляд, дуже зручно, ви потрусили і використовуєте. І в тому році я надавав оцей бінок насіння, у нас тут є інститут аграрний, який займався безпосередньо вирощуванням перців на розсаду. Вони там потрошку починають відновлювати свої теплиці там для студентів, щоб проводити якісь досліди, показувати там їм на різних етапах, що як проростає. Вони також використовували бінок насіння. Там були у них декілька перців, там гібридні були перці. І використовували якраз бінок. Замочували окремо насіння у воді. Другий варіант – це був контроль. І замочували варіант, використовували для перекусівної обробки якраз бінок насіння. Там є, до речі, такі цікаві фотографії, зараз ми вам їх... А ви можете нам показати? Так, продемонструвати. Ось тут у нас, наприклад, було порівняння перців, гібридний перець, він номерний, тут P162-62, зараз,
Дуже цікаво. Дуже цікавий препарат. Треба вчитись шукати і йти в магазини купувати. Ось тут у нас показан, був посіяно перець, видно зараз, так? Так, видно добре. Був посіяний перець гібридний, виходить, що 2 березня, і огляд був 17.03. Вже пророщених рослинок. Верхній екземпляр, виходить, у нас використовувалась вода, нижній екземпляр використовувалась обробка інокулянтом. Тобто, ну, навіть можна візуально побачити, що рослини відрізняються. Там десь ще листочки сімядольні навіть не розгорнулись, десь насіннячко ще тільки проростає. От. А тут уже, в принципі, видно, що ну, реально є результат. І що найцікавіше серед фотографій, які нам там мені ця людина надіслала, найцікавіше, що там було, це коли взагалі був посіяний перець. Ось, наприклад, у нього тут був перець. Так. Перець турбін. От, вода відстоєна, він якраз його використовував для замочування воду. Інша фотографія там, де вже ось він використовував. Денисе, поки стара фотографія на екрані, не змінилась. Ага. Зараз. Дуже цікаво наступний дослід побачити. Дуже гарні перці ці, що після обробки такі чудові. Ну так, да, там видно, що... Майже весь, 90% зійшов, і всі як один. Угу. Так, ось тут він використовував, це ще перед посівом, використовував воду. Ага. Використовував воду. А ось наступна фотографія, тут уже і був сам інокулянт. Тобто видно, як в цей пакет всередині інокулянт, і видно зелененьке оброблене насіння перцю турбін. Угу. І, виходить, він 10.03, тобто перці були посіяні 2 числа, 10.03 він зробив фотографію, що там, де не було інокулянту, було просто з водою, не було ще сходів, там нічого не було. Угу. І, виходить, що коли він подивився на зразок, там, де було із інокулянтом, також 10.03, там вже були сходи. Там вже були сходи, ну, сімядольні листочки, ми побачили. Да, десь там можливо, рослинка ще повністю не випрямилась, десь там насінина одна-двох не зійшли, можливо, це там безпосередньо якість насіння була неякісна, або схожість була погана, або енергія проростання була незадовільна. І тобто ми бачимо, що десь на... у вас є та фотографія друга, там де вже були рослинки, сходили? Там вже були рослинки, да, зараз. Будь ласка, покажіть. Ось тут у нас уже рослинки. Угу. Тобто це там, де з інокулянтом, 10.03, без інокулянту, без обробки, на одній воді сходів не було. Угу. А там, де з інокулянтом, вже були сходи. Угу. Вже були сходи перців. Дуже добрий результат. Я ще намагаюся знайти. Так. Там, де ще були уже, коли рослини вже мали там 2-3 справжніх листочка. Ось, наприклад, перець, знову цей же іменний. Іменний оцей гібрид. Це все перець. 62-62, тобто посіяний, ага. 2.03, 10.04 був огляд, обробка насіння була тільки одна вода. І далі вони вже не використовували там ніяких не стимуляторів, не підтримувань, просто, ну, поливали звичайною водою, умовно, там, з-під крану. І
І також 10.04 була зроблена фотографія перців, як ви зараз можете побачити, вже оброблених інокулянтом. І також там ще я йому окремо надавав, там був препарат для обробки, це амінастім, це біостимулятор на амінокислотах. І також було мінеральне добриво урожай полив. Також воно там спеціально розроблено якраз таки для вирощування розсади. Тобто можна візуально побачити, що ну, рослини відрізняються. А є ще фотографії, щоб побачити різницю? Так, зараз. Будь ласка. Зараз. Цікавий, гарний перчик такий. Ось, наприклад, цей вже варіант, де на інокулянті із замінастімом. Із доброго. Угу. Тобто, ну, візуально видно, що рослини мають більшу зелену масу, більше листочків і виглядають більш здоровіші. Так. Виглядають більш здоровіші. Угу. У вас ще є фотографії? Дуже цікаво, коли бачиш на практиці, воно доказово. Я обов'язково теж піду купувати собі такий препарат, тому що обробив. Зараз в мене питання, Денисе, я розумію, у вас ще є інформація, в мене питання. Чи можна завчасно в цей порошок насіння опудрити, не спортиться цей порошок, ну, за 2-3 дні я опудрила, чи це саме перед посівом треба зробити? Даний препарат не обов'язково використовувати перед самим посівом, тому що він має там термін зберігання 12 місяців. Проводити, назвемо його таким научним терміном, інокуляцію насіння ви можете там за 2-3 дні без проблем. Угу. Тому що спори, міцелії грибів, які тут і бактерії, які в ньому знаходяться, вони сплять. Угу. Вони це не рідка форма препаратів, тобто вони знаходяться в сплячому стані. І коли ви вже насіннячко положите в насінневе ложе там або у стаканчик, або у касету, і будете вже поливати водичкою, потім вони вже будуть проростати і почнуть працювати на благо, так би мовити, рослинки. Тобто, що ще, наприклад, можна було б використовувати для обробки насіння перед посівом? Так. Ну, тобто, класично, наприклад, в мене ось тут є під рукою препарат Фітодоктор Старт. Але цей вже препарат потрібно розводити з водою і замочувати в ньому насіння. Або, наприклад, коли вже будете висаджувати розсаду у відкритий ґрунт, замочуйте розсаду. Ну, як написано в інструкції. Але з точки зору агрономії, замочування розсади, ну, це не зовсім корисний метод обробки коріння. Тому чому? Що ком землі, він розпадається, коренева система може обвітрюватись, і це, ну, це стрес для рослини. Тому, коли, наприклад, обробляють там розсаду якимись там або стимуляторами, або там ще якимись іншими речовинами для, наприклад, вкорінення кращого, посадіть рослину в лунку, полийте цим же розчином у цю ж посадкову лунку цього препарату, і ефект буде такий самий, але рослині буде легше. От і все. Тому що коли ми виходимо там, наприклад, на город або там на поле, десь там в кінці городу, вітер, ми копаємо лунку, ложимо рослину на землю, вітер її обвіває. Якщо у вас ще рослина була попередньо замочена в якомусь розчині, земляний ком, він розпадається, кореневі ці волоски, вони обламуються. Ну і це стрес. Тоді гірше проходить вкорінення, відтягується термін бутонізації, цвітіння, ну і так далі, і так далі, і так далі. Тобто таким чином. Також ще ось в мене тут перед рукою, мабуть, так, один є ще самих, препарати, так? Да, один із самих найкласичніших стимуляторів, його ще, мабуть, знають і з Радянського Союзу, це гумат. Гумат калію плюс бор. Тут така от чималенька пляшечка, це тут 200 мл. Чому тут не один гумат? Бор дається для того, тому що вони тоді краще, ну, вступають в синергію, і вони тоді краще засвоюються рослиною.
Тобто це для рослини буде легше. І, наприклад, якщо хтось використовує для обробки рослин вже по вегетації такий препарат, який, ну, мабуть, всі знають, фітодоктор, класичний фітодоктор, який є в промисловій фасовці, кілограмовий, ось він, тут, до речі, також в мене є. Ось, я такий купувала собі, дуже гарний. А як замочувати насіння з ним? В ньому також можна, в принципі, замочувати насіння, обробляти розсаду, замочувати там саджанці. Там на ньому є інструкція, якщо так, я не помиляюся, це 20 грам препарату сухого, розводиться в 5 літрах води, ну і там уже використовуєте або по старинці замочувати, хоча попередньо ми проговорили, чому це не варто робити, або поливаєте вже безпосередньо в луночку при посадці. Або якщо у вас, наприклад, є фітодоктор рідка форма, його також можна використовувати. І що останнє хотілося взагалі додати, чому виробник робить суху форму і рідку форму препаратів? Ну, по-перше, суха форма препаратів, вона довше зберігається. Якщо, наприклад, фітодоктор рідкий зберігається 12 місяців, сухий зберігається 24 місяці. Тобто це і простіше для логістики, наприклад, ви навіть взимку можете замовити собі суху форму препаратів, і вона у вас не пропаде, і вона доїде, тому що морози, перепади температур, на якості препарату це ніяким чином не сказиться, ну і не погіршиться. Рідка форма препаратів, так, вона менше зберігається, наприклад, там трихедермін 3 місяці, або гаупсін форте також 3 місяці, але оскільки це, його можна назвати живим препаратом, це культуральна жидкість, він має більшу кількість метаболітів, оцих біологічно-активних речовин, які впливають на стимуляцію, на ріст, на вкорінення, на покращення засоєння елементів вживлення. Тобто це основна різниця між сухою і рідкою формою. Якщо у вас є можливість замовити рідку форму і ви її, мовно, там неділька, дві-три використаєте, будь ласка, купляйте. Якщо у вас такої можливості немає і ви там купили собі цей кілограмчик і розтягуєте його там на півроку, то краще, звісно, що використовувати суху форму, тому що рідка, там і температурний режим відповідний. Ну і закрили, десь не закрили, поставили під прямими сонячними променями або десь не в затінку, там через недільку-дві у вас там буде не тільки Bacillus subtilis або трихедерма, а купу ще інших корисних і, можливо, не дуже корисних мікроорганізмів, які позитивно впливу на ріст та розвиток ваших рослин, ну, ніяким чином не зроблять. Тобто, маючи ось отакі от препарати, ми можемо підготувати насіння перед посівом. Але що також важливо розуміти, що подібні препарати, от, наприклад, як бінок насіння, да, і фітодоктор старт, вони суттєво не можуть підвищити так звані якісні показники насіння, це там схожість і енергію. І якщо, наприклад, коли там люди читають десь в інтернеті, да, на якихось ресурсах, там що підвищує там схожість насіння там на 20 або на 30%. Ну, по-перше, це не зовсім правда, це маркетинговий ход. І це омана для покупців. Чому? Тому що якщо ми, наприклад, купляємо насіння, ззаді на пачечці вказан там рік, хто фасує, і в схожість насіння, енергію насіння, мабуть, не вказують. І ми можемо побачити, що там іде там зазвичай там 92%, 95%. І якщо ми будемо використовувати подібні препарати, які заявлені, що будуть підвищувати на 20-30%, то в схожість насіння у нас буде 125% або 130%. Ну, такого ж бути не може. Ну, не може. Тим паче, що якщо ми навіть і візьмемо насіння з невисокими показниками схожості, ну там, наприклад, як 70, да? Якщо воно підійме там на 25, буде 95. Ну, таке насіння навряд чи покаже якісь показники якісні навіть з інокулянтом. Тобто це вже там 70%, це вже умовно, це мотлох, це не насіння. Таке насіння, звісно, що не варто використовувати і надіятись, що якась там чудо-таблетка одна
з 70% або 60% насіння вам підійме хоча б до 90%. Ось і все. Тобто, в будь-якому випадку насіння бажано обирати якісне, купляти в спеціалізованих магазинах, де є показники в схожості. Якщо що, ви можете туди звернутись, тому що такі магазини, вони зазвичай фасують з профпакетів, і попередньо, ну, я не можу казати за всіх магазинів, попередньо ми, наприклад, самі перевіряли схожість насіння. Тобто фірма предоставляє сертифікат якості, там що там, така-то схожість, така-то там чистота, така-то енергія, але ми все одно самі ще й брали з цього там мішочка там 5 кілограм або 100 грам, якщо це там якісь дорогущі гібриди, самі брали і самі перевіряли схожість насіння і енергію. Тому що, ну, коли люди приходять в один і той же самий магазин і щось через там 5 років до цього все було хорошо, а потім на якийсь рік купили перці, а вони не проросли, а насінина там може коштувати і 2, і 3 гривні, то можуть бути питання. І не хочеться втратити цих постійних клієнтів, тому що один раз збрехавши або обманувши, вернути, так би мовити, довіру назад, ну, дуже важко. Дуже важко. Тобто, в будь-якому випадку, ще раз наголошуємо, що варто звертати на якість насіння. Тобто його треба самому, навіть якщо купуєте, перевіряти його завчасно, одну-дві насінини, дві-три насінини, це я роблю. От зараз я в січні, обов'язково те, що купила, хоч і це професійне, по дві-три насінини вже сіють і дивлюся, що з ними там станеться. І тоді я вже знаю, що в лютому я точно вже буду мати результат. Денисе, в мене питання ще таке є. Пробачте, що перебиваю, але я користувалася раніше, не замочувала, тому що я професійним насінням користуюсь. Я собі розводила триходермін, і триходерміном поливала ту ж таблетку, замочувала, робила розчин так, як необхідно це робити, там по інструкції, там треба зробити на літр стільки, то все це робила. А виходить, оцей новий препарат, я просто беру теплу воду і маю там не тільки триходермін, а все, а це насіння в цей пакетик або в окрему чашку його перемішала, і в мене виходить, що і триходермін там є, і всі інші необхідні речовини поживні, стимулятори, і все це разом працює протягом розсадного періоду. Так, більше ніяких підживлень не треба робити. Виходить, що це дуже препарат такий цікавий. Ну, не те, що прям робити не треба, але знову ж таки процес вирощування розсади, якщо це все робити по технології, дотримуватися основних там термінів сроків посіву, да, розсади, температурного режиму, світло, звісно, що можна використовувати підживлення. Але це така складна тема, тому що розсада, не дай Бог, переросте, так, або вже почнуть закидуватися бутони, а нам ще немає куди висаджувати. Тобто це також потрібно розуміти. Особливо ось бінок насіння, ще раз ми вам його покажемо, особливо ще доречно дуже використовувати, коли ви, наприклад, прогавили, наприклад, терміни посіву там на декілька днів, на 2-3 дня, там на недільку, і щоб таким чином наша розсада догнала ту розсаду, яка вже у вас, наприклад, є, або сусідську, бо ми завжди хочемо, щоб наша розсада була краще, ніж у сусіда, так, а потім не будемо розповідати, що ми для цього зробили. Тобто також його можна використовувати. Але якщо ми, наприклад, будемо використовувати його на насінні і будемо сіяти раніше встановлених термінів, ну, для кожної культури вони завжди різні, і для регіону різні, то можна знову ж таки наткнутися на ту проблему, що розсада може перерости. Тому що в кімнаті, де ми вирощуємо розсаду, там і тепло, там і вода, тобто достатній полив, вона може знову ж таки витягнутися. Витягнулась, впала, чорна ніжка вразила. Тобто ми можемо знову стикатися з проблемами. Але, повертаючись до вашого питання, що раніше ви використовували одну триходерму, а в цьому препараті у нас уже йде одразу 3 мікроорганізми. Тобто він більш комплексний
і, в принципі, буде вирішувати ті питання, які раніше у вас вирішувала триходерма. Але триходерма, ну, для чого вона взагалі додається? Тому що вона також, як я вже і казав, захищає від кореневих гнилей, від пліснявіння насіння. Вона ще йде ж, як і приймає участь у, так би мовити, можна сказати, ґрунтоутворюючих таких процесах, тобто вона приймає участь там і у розкладанні рослинних решток, ну коли це вже у відкритому ґрунті. Тобто нею, якщо і користуватися, то це вже краще обробляти безпосередньо сам субстрат, який ми використовуємо для вирощування розсади. А для обробки безпосередньо насіння, тобто посівного матеріалу, краще використовувати бактерію Bacillus subtilis, тому що використовуючи на насінні, вона для насіння буде більш корисна, ну можна так сказати. Тим паче, що наостанок, щоб ще хотілося сказати, в цьому році ми провели там такий цікавий експеримент і наробили невелику кількість препарату на основі вермікуліта. Тобто ми взяли вермікуліт і обробили його корисними бактеріями. Це там буде у нас умовно фітодоктор тільки на вермікуліті. Для чого це робиться? По-перше, це можна буде його додавати до ґрунтосуміші, коли, наприклад, людина сама хоче зробити собі субстрат для вирощення розсади. І також можна буде додавати у відкритий ґрунт або у закритий ґрунт при висаджуванні розсади. Або, наприклад, там людина там збиралась перекопати землю. Чим це, ну, можна сказати, чим це прикольно? По-перше, що вермікуліт, він сам має дуже багато позитивних властивостей на засвоєння елементів живлення, основних, да, там, макроелементів. Він в своєму складі також має там магній, має кальцій, має калій. З ним краще засвоюються елементи живлення. Навіть були досліди, там читав статтю, де підвищилась урожайність і цукрових буряків, і картоплі. Суттєво там підвищувалося вміст крохмалю. Він ще також нейтралізує pH. Тобто, якщо там, наприклад, невідповідний pH, він також за рахунок там своїх властивостей, він не нормалізує pH, тому що pH дуже важлива штука, і вона дуже сильно впливає на засвоєння багатьох елементів живлення. Тобто, коли він невідповідний, або занадто кислий, або занадто лужний, ми рослини висаджуємо, які тільки добрива не вносимо, а рослини не ростуть. І ми потім починаємо шукати проблему. Або в добривах, або погана розсада, або насіння. А все набагато простіше, тому що pH у нас або захмарний там 4 кислий, або лужний там, наприклад, 8. Також ще чим цікавий переліт, він вермікуліт, він не пропускає тепло. Він там також приймає участь у накопиченні вологи. Тобто це питання проблеми вирішення посухи, наприклад. Ну, тобто дуже такий цікавий препарат, ну це його зараз, так би мовити, тестуємо з різними компонентами, можливо, там буде не тільки Bacillus subtilis, можливо, там якісь будуть інші ці. Тобто, про що це кажуть? Це кажуть про те, що, наприклад, от ця компанія, яка випустила бінок на сіні. А що це за компанія? Компанія називається Enzyme Biotech. Ага. Вона випускає і, так можна сказати, піклується не тільки про обробку рослин по вегетації. У неї є обробка, тобто працює в трьох напрямках. Це обробка насіння, перше, да? Обробка ґрунту і обробка вже по вегетації. Тобто максимально намагаємось насичити і рослину, і насіння, і ґрунт корисними мікроорганізмами, тому що якщо не буде відповідної кількості, необхідної кількості корисних мікроорганізмів в ґрунті, на рослині і на насінні, то ніяких ростових процесів
іти не буде, тому що саме бактерії, гриби, вони приймають участь в тому, що рослина росте. Це і накопичення поживних елементів, захист від хвороб, захист від шкідників, ну, певний захист. І якщо цього не буде, тому що постійне використання хімічних засобів захисту, шалені норми, які там льють, невідповідні норми, постійне використання хімічних міндобрив і зменшення використання органіки, воно все призводить до такого не дуже приємного явища, як біологічна деградація ґрунту. Тобто, умовно, ґрунт поступово він вмирає, він виснажується, і мікроорганізми, які природньо є в ґрунті, вони не можуть виконувати свої функції, тому що їх мало. І ми назад необхідну кількість цієї біоти не вносимо. І виходить те, що і рослини хворіють частіше, більше, пошкоджуються шкідниками, хворобами, ґрунтовими там різними, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це все призводить до того, що ґрунт виснажується, ну і вмирає. Найяскравіший приклад тому, наприклад, це коли раніше, там років 20 назад, 30 назад, ніхто не використовував деструктори, це препарати, які обробляють рослинні рештки, да, на полі, там, після кукурудзи, після соняшнику. Їх ніхто не обробляв, і за зиму вони всі самі перетрухали в ґрунті, тому що працювала біота. І ніхто не знав про так звані деструктори. А тепер, якщо ти це, наприклад, залишиш, деструкторами не обробиш, воно як стерняться, як була, так і буде на полі. Да, понятно, що це додаткові витрати на використання деструкторів, але вони, по-перше, розкладають органіку, а це їжа для біоти, вони повертають поживні елементи, які є в цій стерні, в ґрунт, у форму, яка доступна для рослин, і ці ж деструктори туди входять. А знову ж таки, бацилюс, триходерма, які є, ну, мабуть, найкращими фітосанітарами ґрунту. Добре. Ось таким чином. Денисе, дуже цікава тема. Ми на сьогодні я цю тему дуже хотіла дізнатися. Бачила вже цей препарат в магазинах. Обов'язково треба буде купити. Це робить ці препарати підприємство, ще раз назвіть. Ензім, да. Це Україна. І ці препарати можна купити, ви вже назвали, просто в торгових різних магазинах, садівничі магазини, насіннєві, і можна в лінії Епіцентр. І... Епіцентр, Нова лінія, Нова ВТБ. Навіть ЕТБ є, так. Великі. Добре. Мені дуже сподобався ваш препарат, про який ви сьогодні розказали. Дуже сподобались ті препарати, які ви показали. Я фітодоктор вже використовувала. Дуже гарний результат. Я би хотіла продовжити наші розмови в наступних випусках, тому що людям буде дуже цікаво. Ми садівники-городники, як і на вашому каналі теж багато хто, це і підписники, і наші глядачі, теж мають таку проблему з ґрунтом. Він помирає. І ми садимо для цього сидерати, і для того, щоб вони перероблялися, використовуємо, я, до речі, використовую триходермін або деструктор. Я би хотіла вас попросити наступні випуски, щоб ми ці теми розкрили більш детально, які препарати можна буде використовувати, знову ж таки, біо, нам треба екологічно чистий продукт, тому що йде зараз епоха, золота епоха, нова епоха, а там уже хімії немає. Земля вже просто не може терпіти цю хімію, і вода повинна очиститись, і земля очиститься, і тому необхідно зараз ці препарати використовувати. На сьогодні ми завершуємо тему цю, з чим можна обробити насіння, і в нас є вже такі препарати. А далі ми обов'язково розглянемо і препарати, які в ґрунті працюють проти шкідників ґрунтових. І далі хотілося б від професіонала почути про інші препарати захисту рослин від шкідників і хвороб над землею та інші цікаві теми, тому що дуже цікаво і це дуже важливо зараз. Ставте лайки і не забувайте мити руки. І для всіх людей, хто займається на землі, а їх буде з кожним днем ставати все більше і більше, будуть повертатися до землі.
Денисе, ви хотіли би щось побажати нашим глядачам і вашого, і нашого каналу? Побажати, звісно, хотілося, щоб хотілося сказати, так би мовити, на сьогодні, але не так. На останок, взагалі. На сьогодні. Да, на сьогодні. Завершити такою цікавою фразою або, можливо, лозунгом, да? Перед тим, як вирощувати рослини, треба навчитися вирощувати ґрунт. Тому що ґрунт – це усьому голова. Ось так. Дякую. Дійсно, коріння – це є голова, яка знаходиться і їсть, так як людина. Вона зверху, а воно знизу рослини. Дуже-дуже вдячна вам і зараз і для каналу, для вашого каналу «Сад, город, теплиця», і для нашого каналу Раїса Гаряченко «Дача, сад, город, квіти». Шановні глядачі, підписники, пишіть ваші питання під цим відео. Ми з Денисом будемо готувати відповіді на ці питання у наших нових відео. І підписуйтеся на канал «Сад, город, теплиця». Ми пізніше дамо вам знизу, напишемо під цим відео, де цей канал знаходиться і де ви можете побачити цікаві розповіді Дениса про важливі ці елементи, складові вирощування овочевих і не тільки овочевих, це і в нас, і садові рослини. Про все це будемо, і не тільки це, будемо говорити в наступних наших випусках. Ну а сьогодні ми вам бажаємо щастя, радості, здоров'я, здоров'я вашим рідним і здоров'я землі та здорових рослин біля вашого будинку. Да, на все добре, до побачення. До побачення, на все добре.